Сьогоднішня історія називається: Пеппі сидить на хвірці і залазить у дупло. Якогось теплого сонячного дня, у кінці серпня Пеппі, Томі Аніка гралися у віллі хованка. Пеппі сиділа на одному стовпці хвіртки, Аніка на другому, а Томмі вмостився на самій хвіртці. Груша, яка росла біля самої хвіртки. Опускала своє віття так низько, що діти могли сидячи рвати солодкі золотисто червоні груші. Вони ласували грушами і кидали качанчики просто на вулицю. Вілла хованка стояла на самому краю містечка, там, де вулиця переходила в шосе. Мешканці містечка дуже любили гуляти поблизу вілли, бо тут були наймальовничіші місця. Ось і тепер, саме коли діти ласували грушами, на дорозі з'явилась якась дівчинка. Побачивши їх, вона зупинилася і сказала Ви часом не бачили? Мій тато найшов сюди. А який твій тато? Запитала Пеппі. З блакитними очима? Так, відповіла дівчинка. І середній на зріст, невисокий і немалий. Так, мовила дівчинка. У чорному капелюсі і в чорних черевиках. Так, так, зраділа дівчинка. Ні, такого ми не бачили, впевнено мовила Пеппі. Дівчинка насупилася і мовчки пішла далі. Стривай, гукнула їй услід пепі. А він лисий? Ні, не лисий, огризнулася дівчинка. Ну, то йому пощастило, сказала Пепі і виплюнула зернятка з рота. Дівчинка знову рушила далі, але пепі ще раз гукнула. А вуха в нього такі довгі, що звисають на плечі? Ні, дівчинка здивовано обернулася. А що, сюди йшов чоловік з такими вухами? Ні, не йшов, бо таких вух нема ні в кого, принаймні у нашій країні, додала вона, подумавши. От у Китаї там трохи інакше, якось у Шанхаї. Я бачила одного китайця з такими величезними вухами, що він ними накривався. Коли йшов дощ, він просто залазив під свої вуха, і йому було тепло і затишно. Хоч, певна річ, вухам не було так затишно, у негоду він із друзями розташовувався під вухами, і вони співали своїх сумних пісень. Аж поки переставав дощ. Друзі його дуже любили, звичайно за вуха. Він звався Хайшанг. Аби ви бачили, як він уранці поспішав на роботу, він завжди прибігав останньої хвилини, бо любив довго поспати. Він мчав вулицею, а вуха маяли ззаду, наче двоє жовтих вітрил. Ви навіть не уявляєте собі, що то було за видовисько. Дівчинка, роззявивши рота, слухала пепі, а Томмі і Аніка навіть перестали їсти груші. Хай Шанг мав стільки дітей, що не міг їх порахувати. А найменшого його сина звали Петер, повела далі Пеппі. Хіба може китайський хлопчик зватися Петером? здивувався Томмі. «Отожбо!» його дружина також казала Хіба може китайський хлопчик зватися Петером? Але Хай Шанг був страшенно впертий. Він заявив, що або назве сина Петером, або взагалі ніяк його не назве. І так розсердився, що сів у кутку. Накрився вухами і сидів так набурмосений, аж поки бідолашна дружина погодилась. Так хлопчика і назвали Петером. Он як? мовила Аніка. Петер був найверетливішою дитиною в цілому шанхаї, повела далі Пеппі. Так перебирав їжею, що його мама була у відчаї. Ви ж знаєте, що в Китаї їдять ластів'ячі гнізда. Якось мама поклала Петерові повну тарілку ластів'ячих гнізд і почала годувати його, приказуючи Їж, синку, оце гніздо ми з'їмо за тата. Але він стулив рота і похитав головою. Нарешті Хайшанг так розсердився. Що звелів нічого не давати Петерові, поки він не з'їсть одного гнізда за тата. А коли Хайшанг щось казав, то так воно і було. Те саме гніздо носили Петерові з кухні щодня на сніданок від травня до жовтня. 14 липня мама Петера попросила Хайшанга. Щоб він дозволив дати хлопцеві дві котлетки. Але батько був необлаганний Дурниці, сказала дівчинка на дорозі. От от те саме й сказав хайшанг, підхопила Пеппі Дурниці, мовив він. Хлопець міг би з'їсти ластів'яче гніздо, якби не був такий упертий. Але Петр тільки стискав губи весь час. Від травня до жовтня. А як же він жив? здивувався Томмі. А він не жив, мовила Пепі. Він помер з самої упертості 18 жовтня, дев'ятнадцятого його поховали, а двадцятого у вікно залетіла ластівка і знесла яйце в те гніздо, що й досі лежало на столі. Отже, вона знадобилася, радісно закінчила Пеппі. Потім підозріло глянула на дівчинку, що збентежено дивилась на неї. Що таке? Ти, може, думаєш, що я брешу, ага. А ну, признавайся. Пеппі погрозливо підняла руку. Ні, що ти? злякалася дівчинка. Я не думаю, що ти брешеш, але. Не думаєш? перебила її пепі. А я якраз брешу. Так, брешу, що аж язик заболів, хіба не чуєш? Невже ти справді повірила, що дитина може їсти без їжі від травня до жовтня? Ну, нехай ще три-чотири місяці. Але від травня до жовтня це ж просто безглуздя. І ти добре знаєш, що я брешу. Навіщо ж ти дозволяєш? Щоб тобі втовкмачували в голову, хто зна що. Дівчинка пішла геть, ні разу не обернувшись. Які люди бувають довірливі, мовила Пеппі Томі Аніці, не їсти від травня до жовтня, ну й дурниці. І вона гукнула вслід дівчинці. Ні, ми не бачили твого тата. Сьогодні сюдою не йшов жоден лисий, зате вчора їх пішло аж сімнадцятеро. Руч, о, руч! Садок у пеппі був дуже гарний, щоправда, занедбаний. Там росла буйна трава, якої ніхто не косив, і на старих трояндових кущах було повно білих, жовтих та рожевих квіток. Може, й не найкращих, але як вони пахли. Там було також багато яблунь і груш, але найважливіше, що серед них росло кілька старезних дубів та берестів, на які можна було так легко вилазити. У садку Томі Аніки таких дерев було не густо, та й мама боялася. Що діти випадуть і розіб'ються, тому вони не часто мали змогу лазити на дерева. А тепер Пеппі сказала: Ану, вилізьмо на цього дуба. Томмі зрадів і відразу зіскочив з хвіртки. А Ніка трохи повагалася, та, коли побачила, що на дубі багато сучків, за які можна триматися. Вирішила і собі спробувати. За два метри від землі стовбур розгалужувався і утворював зручне місце, ніби курінь. Скоро вже всі троє сиділи в тому курені, а над ними здіймалася могутня крона дуба з густим зеленим листям. Давайте нап'ємося тут кави, сказала Пеппі. Зараз я злізу і зварю її. Томмі і Аніка заплескали в долоні і загукали. Браво! За кілька хвилин Пеппі принесла кавник. Булочки вона спекла раніше. Вона стала під дубом і почала кидати нагору чашки. Томі Аніка ловили їх, і з трьох чашок дві влучили в стовбур і розбилися. Але пепі не зажурилася, а зразу побігла замінити розбиті чашки. Потім вона почала кидати булочки, аж вони замиготіли в повітрі. Булочки, принаймні, не розбилися. Нарешті вона вилізла і сама на дерево, тримаючи в одній руці кавник. Вершків вона налила в пляшку, а цукру взяла з собою в коробку. Томі Аніці здавалося, що вони ще з роду не пили такої смачної кави. Їм не часто випадало пити каву, хіба тоді, коли вони були в гостях. Але й тепер вони були в гостях. Аніка вилила трохи кави в палену. Спершу їй було мокро і тепло, а потім мокро і холодно. Але вона сказала, що то пусте. Коли діти випили каву, пепі покидала чашки в траву. Я хочу перевірити, чи з міцної порцеляни роблять тепер посуд. Мовила вона, якимось дивом уціліла одна чашка, і всі блються, а в кавника відпав тільки носик. Пеппі як сиділа, так і подерлася вище. Ви бачили таке? раптом гукнула вона. У дереві дупло. І справді, в дубі було велике дупло якого досі діти не бачили крізь листя? І я поліз оглянути на дупло. Добре Пеппі?» сказав Томмі, але не одержав відповіді. Пеппі, де ти? занепокоєно гукнув він і почув голос Пеппі. Але не згори, а знизу. Він звучав так, ніби долинав з-під землі. Я в стовбурі, дупло сягає аж до землі. У дірочку тут, видно, кавник на траві. А як ти вилізеш? злякалася Аніка. Я ніколи звідси не вилізу, мовила Пеппі. Сидітиму тут аж до пенсії, а ви будете кидати мені їжу в дірку п'ять-шість разів на день. Аніка заплакала. Не плач, не тужи, сказала Пеппі словами пісні. Лізьте краще сюди і будемо гратися у в'язнів, що гинуть у підземеллі. Я нізащо туди не полізу, мовила Аніка і відразу злізла з дуба, подалі від небезпеки. Гей, Аніко, я бачу тебе в дірочку. гукнула Пеппі. Не наступи на кавник. Це старий порядний кавник, який ніколи нікого не образив. Він не винен, що лишився тепер без носика. Аніка підійшла до дуба і крізь маленьку шпарку побачила кінчик пальця Пеппі. Це її трохи втішило, але вона все таки була схвильована. Ти справді не можеш вилізти, Пеппі?» спитала вона. Палець зник, і не минуло й хвилини, як голова Пеппі з'явилася вгорі над дуплом. Може, й вилізу, як дуже захочу, сказала Пеппі, розгортаючи руками листя. Коли звідти так легко вилізти, то я хочу трохи побути в підземеллі, сказав Томмі, що все ще сидів на дереві. Знаєте що? Принесімо сюди драбину, запропонувала Пеппі. Вона вибралася з дупла і стрибнула на землю. Потім побігла по драбину, витягла її на дуба і всунула в дупло. Томмі кортіло якнайшвидше забратися вниз. Та виявилося, що це не так легко. Бо до дупла було високо. Але Томмі сміливо побрався стовбором угору і зник у темному дуплі. Аніці здалося, що вона його більше ніколи не побачить. Вона зазирнула в дірочку. Аніко, тут так гарно почувся голос Томмі. Лізь сюди. Це ані трохи не страшно, бо є трабина. А як ти сюди залізеш, то більше не захочеш гратися ні в що інше. Справді, ось побачиш, сказав Томмі. Тоді Аніка знов полізла на дуба, хоч у неї тремтіли ноги, і за допомогою Пеппі дісталася до отвору. Вона аж здригнулася, побачивши, як там темно всередині. Пеппі взяла її за руку і почала підбадьорювати. Не бійся, Аніко. гукнув зсередини Томмі. Я бачу твої ноги і спіймаю тебе, якщо ти падатимеш. Проте Аніка не впала. Вона щасливо спустилася до Томмі. Слідом за нею злізла і Пеппі. Правда, тут чудесно. Аніка не могла не погодитися з братом. І з'ясувалося, що в дуплі не так уже й темно, бо крізь потрісканий стовбур сюди проглядає світло. Аніка підійшла до однієї шпарки і припала до неї оком і також побачила кавник у садку на траві Це буде наш сховок. Сказав Томмі, ніхто не знатиме, що ми тут. А коли хтось шукатиме нас, ми стежитимемо за ним у шпарку і будемо сміятися з нього. Або візьмемо прутика, просунемо його в шпарку і будемо шпигати кожного, хто наблизиться до дуба. Додала Пеппі. Хай думають, що це привид. Ця ідея так їх розвеселила. Що вони почали галасувати, обіймати одне одного. Але тієї миті почулися удари гонга. Томмі Аніку Ніку кликали на обід. От шкода, треба йти додому, сказав Томмі. Але ми прийдемо сюди завтра, зразу після уроків. Приходьте, мовила Пеппі. І діти вилізли драбиною вгору. Перша Пеппі, потім Аніка і останній Томмі. Тоді спустилися на землю. Перша Пеппі, тоді Аніка, а останній Томмі. Кінець історії.